Вітаю вас! Ви дивитесь новини. І з вами студії я, ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Україна і світ святкують разом. На театральному майдані Тернополя святкували Різдво. Семеро спортсменів з Тернопільщини беруть участь у чемпіонаті України з біатлону. У пожежі на Теребовлянщині загинула людина. Далі про це та інше детальніше. На театральному майдані Тернополя відбулось святкування Різдва під назвою «Україна і світ святкують разом». Організували захід представники близько 20 євангельських церков області, повідомив один із співорганізаторів Олег Савчак. За його словами, у програмі дійства 28 номерів. Завершили захід молитвою за мир в Україні. На святкуванні був Богдан Буденчук. Андрій Степаненко прийшов на театральний майдан відсвяткувати Різдво із сином Даниїлом. Рождество – це не тільки подарунки, правильно? Це, в першу чергу, народження Спасителя. Ось тому ми прийшли, незважаючи на сніг маленький, вшанувати нашого Спасителя, Ісуса Христа, прославити Його разом з усіма іншими віруючими. Дитячий хор християн віри євангельської виконав колядку «Засіяла зірка на сході». Сьогодні Різдво ми вирішили заспівати пісню, щоб прославити Бога. Актори-аматори поставили композицію «Марія, Йосип, Юрба», у якій показали сценку народження Ісуса Христа. Для мене велика радість, знаєте, це таке почуття якоїсь такої величі, натхнення, піднесення, що не тільки ми от в Тернополі якось так, ну, небагато людей святкуємо, але це цілий світ, наскільки мені відомо, 11 з 15 православних церков, католицькі церкви, протестантські церкви усього світу саме сьогодні святкують Різдво Христове. Офіційне відзначення Різдва за новим і за старим стилем не тільки урівнює у правах вірних різних конфесій, а єднає українців, каже керівник руху реформації в Тернопільській області Олег Саган. Важливість заключається в тому, що християни об'єднуються 25 грудня. Воно символізує те, що ми можемо з'єднатися в своїх прагненнях, зрозуміти значення, істинний зміст народження Ісуса Христа. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, 16 листопада 2017 року Верховна Рада України проголосувала за закон, згідно з яким 25 грудня став вихідним днем, повідомив керівник руху реформації в Тернопільській області Олег Саган. Сьогодні на вулицях Тернополя працювало майже 50 машин снігоочисної техніки, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. За його словами, вулиці Тернополя розчищені, заторів через снігопад не виникало. Не розчищені тільки двори будинків. Обслуговує нас дві фірми «Вахспроф». В них є два напрямки. Це чотири великогабаритних машини піскоскидача з відвалами. Йдуть четвіркою зразу. Руська, Бандери, 15 квітня, Протасевича. Східний, трійка йде. І по дружбі місля Грамбут працює чотири машини великогабаритних, четвіркою ходять. Тепер по ЖЕКах. Всі ЖЕКи попереджені. Виїхало в кожному ЖЕКу. У нас 13 ЖЕКів. Виїхало по два трактори в кожному ЖЕКу. Працюють. Я особисто проїхав за дружню міського голови, все об'їхав. Вони були ми на Живого, були ми і на Східному. Не всі двори в ідеальному стані. Дуже серйозна проблема – це машини. Водій просто боїться заїжджати в будинок, тому що він може просто пошкодити машини. Сьогодні у Тернополі народилось 9 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 5 малюків – 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила черговий акушер Ірина Мушинська. В обласному перинатальному центрі «Матері і дитина», що в центрі міста, народилось 4 з дітей. З них – 3 дівчинки і 1 хлопчик. Про це повідомила медсестра Тетяна Киренька.
Сьогодні в селі Яворів Турківського району Львівської області розпочався чемпіонат України з біатлону серед чоловіків та жінок. Змагаються 70 спортсменів з Київської, Львівської, Тернопільської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей. Сьогодні у спринтерській гонці змагалось 7 спортсменів з Тернопільщини, повідомила суддя чемпіонату України з біатлону Світлана Крикунчук. Була спринтерська гонка в чоловіків на 10 кілометрів і в жінок на 7,5. Брали участь з наших чоловіків. 7-е місце зайняв бригадир Руслан, 10-те Труш Віталій, 17-те Манзин Віталій, 23-те Драбик Давид і 25-те Крикунчук Юрій. А серед жінок 8-ї була Кручова Марія і 20-ї Усенко Олександра. Змагання триватимуть до 29 грудня. Спортсмени поборються за медалі в 4 видах. Спринти, гонки, переслідування, мас-старти, змішана естафета, розповіла Світлана Крикунчук. Сьогодні близько 13-ї години у селі Струсів Теребовлянського району трапилась пожежа в житловому будинку. Власник будинку, чоловік 1976 року народження, загинув, повідомив оперативний черговий обласного управління цивільного захисту Ярослав Скалецький. За його словами, можлива причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. Як повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін, погасили пожежу до прибуття пожежників. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині оголошено штормове попередження через пориви вітру. Впродовж дня будуть падати сніг із дощем. Можлива ожеледиця, повідомила метеоролог Тернопільського обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. До кінця місяця область буде перебувати під впливом атмосферних фронтів від циклонів, що надходитимуть до нас із Атлантики. Опади проходитимуть різного фазового стану та інтенсивності. Низьких температурних показників, як таких, не очікується. На завтрашній день, 26 грудня, погода буде хмарною. Чекаємо сніг в день, сніг та мокрий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер буде західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Вранці та в день він посилиться до штормового до 15-20 метрів за секунду. Очікується слабка хуртовина. Температура повітря нічна становитиме 1-6 градус морозу по області. На день від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 3-5 морозу, на день 0+2. Це всі новини на сьогодні. Аби залишатися в курсі подій, долучайтеся до нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ Обласне радіо». А я прощаюся з вами. На все добре.